Шановні колеги, шановні друзі, завтра ми відзначаємо 25-ту річницю незалежності нашої держави, суверенної, вільної і демократичної України. 24 серпня 1991 року в Україні відбулася подія, яка започаткувала нову епоху. Епоху життя нашого народу в умовах, коли ми можемо самостійно визначати подальшу свою долю, обирати собі президента, обирати владу і вирішувати долю самі для себе. Символічно, що напередодні Дня Незалежності сьогодні ми святкуємо День Державного Прапора. Під синьо-жовтим прапором і наші пращури здобували незалежність, і сьогодні наші бійці відстоюють незалежність нашої України також під цим синьо-жовтим прапором. Російська Федерація намагається вже другий рік поспіль поставити нашу країну на коліна, позбавити нас європейського розвинутого майбутнього, але і керівництво держави, і наш народ робить все для того, щоб російська агресія була якомога скоріше припинена. І ми довели всьому світові те, що наша нація на це здатна. І вона здатна вирішувати сама для себе свою долю. Сьогодні наша Україна опинилася в дуже складній ситуації у зв'язку з цією агресією, але не дивлячись на це, і наші з вами колеги, наші співробітники виконують свій бойовий обов'язок поруч із бійцями Збройних сил України, Національної гвардії, Служби безпеки України і підрозділів Міністерства внутрішніх справ. Ставлення українського народу до останніх подій в Україні продемонструвало всьому світові високий рівень патріотизму українців та їхнє прагнення жити в вільній, суверенній європейській державі. День Незалежності України вселяє, у всякому випадку, у мене гордість за свій народ, свою країну, об'єднує всіх українців. Відверто кажучи, от до цих подій, які розпочалися на сході нашої країни, такого глибокого відчуття і таких почуттів я не відчував. Але з початком цієї агресії, звичайно, всі ці відчуття загострились. Від імені колеги, від себе особисто я хочу всіх вас привітати з Днем Незалежності, побажати успіхів, щастя, здоров'я, миру, злагоди, натхнення, щоб все у вашому житті було так, як ви хочете. Святом вас, шановні колеги! Слава Україні!
І сьогодні ми всі разом святкуємо 25-ту річницю. Тому прийміть наші вітання. Найщирі побажання добра, любові і, в першу чергу, миру та мирного неба над головою. Вас вітає фольгурт «Вихиляс» у складі заслужного артиста України Василя Волощука, Оксана Радул, Ані Василенко. Духовний гімн України. Боже, великий, єдиний.